Кілька сторінок тексту з головними рекомендаціями, які зможуть гарантувати Україні безпеку. Ще до брифінгу проєкт документу погодив президент Володимир Зеленський. По-перше, я хочу подякувати вам і вашій групі експертів, подякувати вашому співголуванню і потужній роботі разом із головою офісу за і всім експертам ще раз за напрацьований вами документ щодо рекомендацій майбутнього Київського безпекового договору. Я скажу вам відверто, що я детально ознайомився з цим документом. Вважаю, що документ пропрацьований на високому рівні. Це такий перший крок. Я думаю, що ці рекомендації повинні лягти в основу майбутнього безпекового договору. Тепер його презентують широкому загалу. У київському безпековому документі гаранти беруть на себе зобов'язання давати для української безпеки зброю, розвіддані, проводити спільні військові навчання, підтримувати військову промисловість. Він спирається на 51 статтю Статуту ООН, у якій сказано, що країна може не тільки захищатися, а й брати зброю від партнерів країн-членів ООН. Так Україна і вчинила. Цей документ результат двомісячної роботи групи міжнародних експертів, дипломатів, юристів на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком та колишнім генсеком НАТО Андерсом Фог Расмуссеном. Автори врахували сумну долю Будапештського меморандуму, який не убезпечив Україну від російської агресії, а тому створили принципово відмінний документ. Для нас дуже важливо, щоб цей документ був юридично обов'язковим. Тому ми передбачаємо, що документи, які структура безпекова, вона передбачає не тільки великий рамковий договір, а також можливість підписання двосторонніх договорів більш детальних. Наприклад, це може бути окрема безпекова угода щодо Чорного моря. Це угода щодо повітряної безпеки для того, щоб захистити наше небо. І тому мені здається, що дуже важливо, щоб всі ці угоди мали ратифікацію відповідними парламентами. Надалі автори презентуватимуть документ у державах-союзниках України. До коаліції гарантів безпеки планують залучити передусім США, Велику Британію, Канаду, Польщу, Італію, Німеччину, Францію, Австралію, Туреччину, а також країни Центральної та Східної Європи. Автори наголошують, допрацювати і підписати Київський безпековий договір потрібно якомога швидше, бо що більше перемог матиме Україна на дипломатичному фронті, то менше втрат серед наших захисників буде на фронті воєнному. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.